Яке значення в першій половині минулого століття мав аеропорт Ужгород, нині важко переоцінити. Офіційно литовище відкрили 4 травня 1929 року. Нове цивільні летіще недалеко Ужгороду významně přispělo propojení odlehlé podkarpatské Rusy s ostatními částmi republiky. Létalo se odtud do Košic s návazností na spoje do Bratislavy, Brna i Prahy. Аеропорт стає важливим стратегічним об'єктом тодішньої Підкарпатської Русі, яка входила до складу Чехословацької Республіки. Перші літаки – двомісні повітряні судна. З часом як пасажиромісткість, так і кількість рейсів збільшувалась. Ну, наприкінці 80-х років аеропорт пережив реконструкцію. Ще на початку 2000-х стареньким, але діючим Ан-24 можна було дістатись до Києва. Але незабаром у аеропорту почалися проблеми. Зміна влад ставала на перепоні роботи литовища. Обладнання морально та технічно застаріло. Та одна з найбільших проблем полягала в тому, що зі сторони Ужгорода літаки сідати та злітати не могли, оскільки санітарну зону забудували. Здійснювати це можна було лише з боку Словаччини, перетинаючи кордон, що робити без відповідних погоджень Європейського Союзу було заборонено. Тож питання відновлення роботи литовища стало нагальним для Закарпаття. Аеропорт потребував оновлення, згодом його чекав європейський аудит. Більше 2 років займалися вирішенням цієї проблеми різні структури держави різного рівня, починаючи від обласної державної адміністрації, обласної ради і закінчуючи Украерорухом, Міністерством інфраструктури і Міністерством закордонних справ. Треба було привести у відповідність до вимог Європейського Союзу обладнання аеронавігаційне аеропорту. І сюди от голова ОДА Геннадій Москаль запрошував представників ІАЗА. Сюди приїздили представники словацького уряду. Крім того, що узгоджувалося і оновлювалося обладнання, було зроблено за останні 2 роки повністю оновлена злітно-посадкова смуга. Це за кошти Державного фонду регіонального розвитку обладнання цих допоміжних приміщень і головних. Тому, в принципі, тільки чекали вирішення на міжнародному рівні. Для відновлення повноцінного функціонування литовища було написано не один десяток звернень до різних інстанцій. Це питання піднімали на всіх перемовинах з представниками Європейського Союзу. І ось нарешті його вдалося вирішити. Вже зовсім скоро аеропорт Ужгород, якому вже майже 100 років, знову повноцінно запрацює. Перший авіарейс тут запланований на 15 березня. З обласної скриньки та фонду регіонального розвитку на оновлення аеропорту виділили кошти, тож вдалося відремонтувати та розширити злітну смугу та термінал, встановити нову огорожу, закупити деяку спецтехніку. Міністерство інфраструктури виділило кошти для оновлення навігаційного обладнання. Ми по сертифікатам, які були необхідні, це огорожу, яку побудували. Це одне з таких досягнень, які ми виконали чітко, правильно, як воно повинно бути сертифіковано. Ми розширили полосу злітно-посадкову до стандартів, де можна приймати самоліти класу Боїнгів. Тобто у нас на сьогоднішній день практично ці основні такі вимоги є. Всього на оновлення литовища пішло не один десяток мільйонів гривень, та кошти витратили немарно. Аеропорт отримав сертифікацію. Аеропорт отримав сертифікат, в тому числі сертифікат по обслуговуванню повітряного простору на території Словацької Республіки. У всіх стандартах була зроблена вся робота. Не помішало би нам реконструювати взагалі аеропорт і побудувати як нормальний такий аеропорт в інших країнах є, але це на перспективу. Саме головне те, що у нас буде відновлення сполучення, аеропорт почне працювати, почне приносити деякі заробітки, деякі прибутки. І з цих прибутків вони будуть могти модернізувати його і починати функціонувати як нормальний український, а може і на рівні європейського аеропортів. Наразі мова йде лише про сполучення зі столицею України, та з часом планують як збільшити кількість рейсів, так і розгалужити їх у різних напрямках. Буде здійснювати рейс авіакомпанія «Мотор Січ», літак буде як 40. Поки один день на тиждень, а далі будемо дивитися і розвивати ці напрямки. На сьогоднішній день це є стратегічний об'єкт області. Область має свої такі природні, як то кажуть, умови, і є у нас до центральної частини України дуже важко добратися із-за того, що у нас є гори. Залізничний транспорт теж важкий, тому що треба добиратися 12-16 годин до Києва. Це перше. По-друге, є повені в Закарпатті. Тобто
треба аеропорт розглядати в сенсі як національної безпеки. Саме через Закарпаття проходять основні авіаційні потоки. Це можна побачити на флайт-радарі, інтерактивній системі спостереження за літаками в повітрі в режимі реального часу. Тож це означає, що в Ужгородського аеропорту великі перспективи. Ми от вважаємо, що потрібно зробити регулярне авіасполучення зі столицями європейськими, з Будапештом, з Прагою, з Братиславою. І в курортний період, курортний сезон Туреччина, Єгипет. Це маса людей з Закарпаття відпочиває на цих курортах, і вони всі добираються або з Львова, або з Києва. Тож вже в недалекому майбутньому Ужгородський аеропорт стане повітряними воротами Закарпаття.